Привітання з білоруського концлагеря. Сьогодні достав ответ з слідчого комітету. Я писав про то, прокуратуру, про то, как розслідували, чому мене 4 рази затримували біля дому, чи привозили з Кобрина. І отримав елементарну відписку. Ось. Про те, що наші доблесні органи все роблять по закону. Хоча ніколи не посилають повісток, протоколи під час затримання теж не составляють. Ось ми бачимо, що беззаконие, яке є, було і буде, в нашій країні продовжується. Звісно, хотілося б, щоб наші міліціянти працювали згідно закону, але цього ніколи не буде. Не було і не буде, тому що вони підчиняються спецслужбам, які роблять усе для того, щоб знищити тих, хто відстоює свої права. Ось. Зараз, в даний момент, я практично 2 години працюю, 6 разів звільнений з праці, і вони намагаються просто знищити, щоб не дати заробити на хліб. І це говорить про те, що я говорю бабуську на мітингу, за що отримав 7 суток, що потрібно ввести смертне покарання для тих, кого ми вибираємо, як би то, і тих, хто порушає закон в нашій країні, чиновники і усі інші, хто хоче нас просто знищити як націю, як народ. Всього найліпшого. Привітання.